Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні в цьому прекрасному високотехнологічному просторі, який називається Ветеран Хаб, ми починаємо нову тему створення кіберплатформи, яка об'єднає РОІ гуртки в середніх школах Джура Кібер в рамках проєкту глобальної модернізації освіти від компанії ЕСТРІ. Компанія ЕСТРІ в минулому році надала всім середнім школам України безкоштовний доступ до свого хмарного сервісу Argis Online. Я тримаю в руках кубік Рубіка, я його сьогодні скласти не можу. Я не буду вас вчити його збирати, але діти можуть це зробити і зрозуміти дуже швидко і краще за нас. Навчившися працювати в цих технологіях, діти научаться керувати країною, діти научаться керувати сучасними роботами, зброєю, міністерствами, відомствами набагато краще, ніж це роблять сьогодні наші чиновники. І тому дітям треба просто дати доступ до цих технологій. І ви, ветерани, можете це зробити. І не тільки це зробити. За ті 3 роки, які дається безкоштовний доступ, ви зможете освоїти цю технологію і вийти в сегмент високооплачуваних робочих місць, де дуже високі зарплати і престижна робота. І ваш досвід, ваші бойові знання, ваше вміння керувати людьми, досвід аналітичної роботи і ваш авторитет будуть запотребовані суспільством, і ви отримаєте новий соціальний статус поважної, серйозної людини, яка знає, що вона хоче, і яка проєктує своє майбутнє і майбутнє наших дітей. Долучайтеся до проєкту, вивчайте тему, працюємо разом. До перемоги! Яка роль Міжнародної академії інформатики в глобальному проєкті модернізації освіти від ЕСРІ? Очень большая роль, тому що Международная академия информатики действительно выполняет большую работу по продвижению технологий. Это видно по популяризации в учебном процессе, методологии, созданию методологии процесса и внедрении в реальные учебные процессы. Это наша технология. Это очень полезно, очень своевременно. Я надеюсь на большие успехи и наше общее продвижение. Сьогодні ми будемо говорити про дуже складні речі, які насправді можна порівняти з оцією іграшкою з нашого дитинства. Мало хто людей з мого покоління може її сьогодні зібрати. Відповідності, мало хто може візьметься вчити дітей збирати цю іграшку. Це наш з дитинства кубік Рубіка, колись як ми на час його збирали. І сьогодні стоїть питання, як зробити таким чином, щоб більш складні процеси і технології типу хмарних сервісів, які існують в світі, стали доступними до наших дітей. Завдяки ветеран-хабу ми сьогодні отримали прекрасну аудиторію, високотехнологічно оснащену, для того, щоб попробувати знайти відповіді на прості питання. Як отримати доступ, як організувати доступ дітей до хмарних технологій сучасних, які будуть формувати їхнє найближче майбутнє. Представлюся зараз. Я Галенко Іван Вікторович, віце-президент Міжнародної академії інформатики. І я представляю глобальний проєкт модернізації освіти в тій частині, який стосується... Де тут кнопка? О! Да. Який стосується впровадження Argis Online, це хмарного сервіса, в середній освіті. Тема дуже складна, але без неї нікуди. О. Давайте подивимося взагалі на питання, на філософію виникнення середньої освіти в світі. Питання утилізації зайвого населення, воно виникло не сьогодні. Війни, хвороби, так далі, так далі. Що робити по мірі того, як зростала продуктивність праці і виникали надлишок продуктів харчування з одного боку, а з іншого інколи виникав його дефіцит. Виникала проблема, куди дівати зайвих людей. Я зробив акцент на двох підходах, які існували в світі. Я виділив там із групи способів утилізації зайвого населення тільки два. Це війна. Війна – це був дуже давній спосіб утилізації зайвого населення. Вбивали чоловіків, захоплювали жінок і так далі, так далі, так далі. Значить, і це було тисячі років. Значить, що таке середня освіта в найширшому розумінні слова? Це загальна військова повинність зажадила із загальної початкової освіти. І це було в 1700-му якомусь там році. Тобто війна, армія спонукала створення середньої освіти.
І ми до цієї теми ще раз повернемося. І, до речі, я хотів би нагадати Енгельса. Він був один із теоретиків саме філософії еволюції розвитку технологій і впливу військових технологій на запити до суспільства, на розвиток техніки і науки. Я пам'ятаю ці праці, їх мало хто читав у військових училищах, але вони були. Звернемо увагу на сьогодення. В атласі професій, які я нещодавно знайшов, які там розробляють на підставі вкраденої інтелектуальної власності в Європі чи в Америці, росіяни склали список. Ну, ви бачите, що вони прогнозують, що до 30-го року у них зникне професія журналіст. Взагалі, як явище. Я їх можу розуміти. Значить, тоталітарному суспільству журналіст в класичному розумінні слова – це явище досить шкідливе. І тому вони ставлять в чорний список цю професію вже найближчі 10 років. Дивно, що системний адміністратор зникне і купа інших професій, турагент, випробувач, дублер каскадер, юрисконсультант. Ну, вони вважають, що через 10 років вони стануть зайвими під впливом технології. Робітничі професії теж, я не розумію, як зникне у них охоронець. Цей величезний констабер без охоронців, якось слабо я собі уявляю, як він зникне. Невже Мордор розвалиться на той час? А тепер пішло список професій, які з'являться до 2030 року. Що б я хотів, на чому я хотів би звернути вашу увагу? Значить, більшість цих професій пов'язані з розвитком IT-технологій, 3D-моделювання, так далі, і з технологіями, які пов'язані з просторовими даними, з зовсім іншим способом, об'єктно-орієнтованим способом представлення світу. І вони дають досить цікавий список професій, які виникнуть через 10 років, навіть куратор колективної творчості. Я думаю, що для тоталітарного суспільства куратор колективної творчості – це дуже актуальна професія буде, бо люди повинні правильно творити, правильно рухатися, думати і не допускати ніяких мислотворчих помилок. Авіація, дизайнер доповненої реальності території. Ми до цього моменту теж повернемося в своєму відео одному ж. Сільське господарство, агроном-економіст, сільськогосподарський еколог, ГМО-агроном. Бачите, от дуже цікаво, ГМО-агроном вони хочуть, Росія, себе запровадити. Агроінформатик, агрокібернетик. Я не знаю, чи входить в їхній список точне землеробство, тому що точне землеробство передбачає наявність роботизованих комбайнів, які можуть рухатися по GPS-орієнтації з точністю до 1 см по ріллі. Значить, їм зараз після анексії Криму доступ до таких технологій заблокували, і тому може бути у них просто навіть, вони можуть не знати про такі явища. Медіаполіцейський, ви бачите, професія, яка у них от якби повинна виникнути. Я думаю, що це дуже актуально. І те, що у нас в Верховній Раді йде дискусія на цю тему, це теж дуже важливий момент. Ну, і те інтерфейсів легкій промисловості, індустрії дитячих товарів і сервісів, експерт по образу майбутнього дитини, управління дитячим розвитком і так далі. Тут купа цікавих моментів. Координатор програм розвитку спільнот. Я так думаю, що росіяни мають на увазі під це секретарів парткомів, значить, як вони називаються, я не знаю, але щось в цьому напрямку. Значить, IT-сектор, проєктувальник нейроінтерфейсів, кібертехнік розумних середовищ, IT-проповідник, зверніть увагу, IT-проповідник, мережевий юрист, дизайнер інтерфейсів, архітектор інформаційних систем, фахівець безпеки в наноіндустрії. Але мені здається, що вони цей план писали в той час, коли вони ще були допущені до сучасних технологій і не були запроваджені санкції. Фірма ESRAI, сьогодні якою я презентую продукти, заблокувала свої технології для росіян, тому що вони є подвійного використання. Далі ви це побачите. Значить, тепер подивимося, що таке сучасні системи управління в країнах третього світу. І що впливає на розвиток цих професій, список яких ми бачили. Чекаємо це 3 хвилини радіо. Значить, це система управління державним кордоном Аргентини, країни третього світу. Що цікаво, зараз ви побачите гаджет, кордон там біля 10 тисяч кілометрів, враховуючи рельєф, от гаджет. Він напряму зв'язаний з космосом і з центральним сервером. Таких датчиків, сенсорів, як вони кажуть, в системі більше сотні тисяч.
Прекрасний трихвилинний ролик. На тлі природи ви бачите, що таке сучасні IT-технології, що таке сучасні системи управління міністерствами і відомствами, на чому в нашій країні було освоєно не менше мільярда доларів, і чого ви не побачите в нашій країні в реальному житті. Система була поставлена в кінці 18-го року, на початку 19-го року була презентована широкому загалу. В Аргентині дуже багато малозаселених територій, де панують бандити, наркотрафік, контрабанда. І, відповідно, дуже складна стоїть задача безпеки і охорони цього кордону. От ви бачите епізод, коли високотехнологічна команда, засікши противника, через інформацію локального і центрального сервера надала відповідну вказівку, і вони були затримані. От ви бачите ситуаційні кімнати, де зібрана вся інформація про Аргентину. І космос, і повітря, і вода, і небо, і земля. Там і містобудівний кадастр, і земельний кадастр, і нерухомість, і включаючи окремо взяті поліцейські машини, і включаючи навіть потенційних терористів, кіберзлочинців, наркоторговців. Тобто вся поліцейська інформація зосереджена в цій системі. 12, ви бачите, 12, географічна інформаційна система. 12 мільярдів облікових записів для охорони кордону. Взаємодія при фізичній охороні безпеки перших осіб, взаємодія всіх силових відомств при вирішенні різних задач. Це значить менше часу використовується, застосовується менше пробок, більш висока безпека. Con el objetivo de controlar el despliegue de su personal y medios en el terreno mediante diferentes... Ви бачите, і космічна, і атрибутивна інформація. Дуже довгий кордон, 200-мильна економічна зона, де незаконний промисел. Багато кораблів виключають GPS-трекери, щоб їх не враховували. І з космосу аргентинська митні органи і охорона вираховують ці кораблі і бере їх на контроль. І таким чином бореться з незаконним виловом риби або з контрабандою. Con la incorporación de las herramientas para el análisis de los datos Insights for ArcGIS y GeoAnalytics Server, la prefectura cuenta con la posibilidad de explotar sus casi 12.000 millones de registros almacenados en sus bases de datos, introduciéndose en el ámbito de la inteligencia marítima aplicando la tecnología de Big Data para un mejor conocimiento del dominio marítimo. Красиві картинки з моря. А всі ці сервери і весь цей софт залишаються поза нашою увагою. Що робиться в Україні? Це ж цікаве питання. Об'єднання усієї інформації від сотень тисяч сенсорів для вирішення тисяч задач в єдиному ситуаційному центрі. Це Аргентина. Україна, звичайно. Я брав участь в розробці типу ситуаційного центру в 94-му році для Міністерства для Збройних сил України. Значить, звичайно, важко навіть згадати. А от наші Збройні сили доблесні. Повертаємося. О, пішло. Чудово. Зазвичай вважається, що той, у кого більше танків і літаків, той сильніший. Але це не зовсім так. Є і нематеріальні бойові активи. Це час та інформація. Той, хто володіє інформацією, насправді і перемагає на полі бою. І саме до вдосконалення систем управління йде українська армія, запроваджуючи автоматизовані системи бойового управління військами та озброєнням. 15-й рік, от середини 15-го року, я вже можу свідчити, час отримання координат відповіді на вогневу провокацію складав десятки хвилин. Дуже багато було втрат. Як тільки артилерісти задіяли елементарну програму, яка автоматизує розрахунки, до першого пострілу 40 секунд і 1,5-2 хвилини, він вже згортається і переходить на нову позицію. Це просто зберігає життя людей. Це окремий приклад, і треба розуміти, що по всій структурі тактичних збройних сил, по всій тактичній структурі підрозділів приблизно так само змінюються параметри. Тобто це життя людей, це цілісність техніки, це точність ураження і, відповідно, це боєздатність армії. Управління і контроль
тактичного, оперативного, стратегічного рівня, він кінець кінцем замикається на людях і на засобах ураження на тактичному рівні, на нижчому рівні. Єдина наша можливість ефективно воювати – це можливість технологічна. У нас нема стільки танків, як у потенційного супротивника, да? Нема таких обсягів фінансування, як у потенційного супротивника, але технологічно, якщо ми перейдемо на сучасні концепції, ми зможемо досягти своїх оперативних і стратегічних цілей. Початком бойових дій на сході України волонтерські команди запропонували армії низку окремих цифрових проєктів та рішень. Практична діяльність показала переваги та недоліки кожного з цих проєктів, які втім не можна вважати системними. Почну з основи, та яка працює від бригади і до самого низу, це ось на планшеті «Кропива». Волонтерське рішення, яке почалось з автоматизації роботи артилерії. І зараз, по суті, туди можна вносити як обстановку, так і вести ті ж самі розрахунки і обмінюватися між різними планшетами. Тобто можна з планшета на планшет, з одного робочого місця на інше перекидувати. Можна перекидувати обстановку і можна перекидувати на комп'ютер для яких-то там обрахунків. Тобто, ну, реально дуже корисна програма. Користуємося нею, дуже вдячні розробникам, вона розвивається. І я надіюся, що в подальшому вона буде інтегрована, що це, вся ця праця не пропаде. Тобто, в принципі, на рівні від відділення там, до батальйона її, в принципі, хватає. От, добавить тільки передачу наверх інформації і вниз. І щоб вона була сертифікована і по рівню доступу, там, ДСК там, чи відповідно. На правому моніторі розгорнута програма SASPlanet. І вона досі використовується. Це розробка з відкритим кодом, російська, картографічна. Туди наноситься обстановка, йде обмін між підрозділами, як не дивно. Ну, я вважаю, що ця програма трошки недоцільно її використовувати. Ну, на жаль, за відсутністю інших варіантів, люди її використовують у різних підрозділах. На лівому дисплеї у мене розгорнута програма Dell другої версії. Тут можна спостерігати нанесену обстановку. Це обстановка за навчання початку цього року, де ми пробували в цій програмі, в цій системі, правильніше сказати, вести облік обстановки під час навчання. От. Сама система досить потужна, вкладена праця, але, на жаль, через деякі недоліки архітектури її досить складно використовувати. Це наїзд на американців. Це клієнт-серверність. Тобто вона розгорнута на сервері центральному і доступ іде повністю залежить від каналу. Тобто, якщо канал падає, залишається офіцер, командир без нічого. В нього не залишається. Це неправда. Нема ніякого бригадного рівня, який би дозволив би в разі втрати бригади зв'язку з центральним управлінням, так би мовити, старшим начальником продовжувати використовувати. Плюс, знову ж таки, це накладає на обмеження. Ось тут у нас розгорнутий супутниковий канал, який досить тонкий, і це суттєво накладає на час масштабування, на час прорисовки зображення, на час зміни карти. Зараз для української армії створюється та випробовується щонайменше три головних проекти, які мають суттєво скоротити час, що необхідний командиру для ухвалення вірних рішень у штабі оперативного командування чи безпосередньо на полі бою. Перший – це автоматизована система управління військами під назвою «Дзвін». Ця система охоплює весь процес оцінки рішень від оперативного командування до бригади включно. Другий проєкт – це система управління зброєю під назвою «Оріан-ДПС», яка передбачає миттєву реакцію наших засобів протиповітряної оборони на ворожі загрози від виявлення до знищення цілей. Третій проєкт має назву «Простір» – це автоматизація тактичної ланки управління військами та зброєю. В Збройних силах України проводяться широкомасштабні заходи по створенню єдиної автоматизованої системи управління. Ми говоримо про оперативний рівень. В даному випадку ми говоримо про Центр оперативного керівництва Об'єднаних сил оперативного командування і командний пункт бригади. В даному випадку мені більше важливий, найбільш важливим є дзвін. Так, це система утворююча, і для нього це найбільш важливий проєкт, тому що всі інші, і Аріанда, там, і інші системи, і простір будуть до нього підключатися. Це дзвін для нас, це головна пріоритетна задача на сьогодні.
Міністерство оборони поглиблено вивчає наші результати нашої роботи, роботи підприємств і відомств. Я сподіваюся, що вони прийдуть до єдиної думки, що за цим перспектива. Якщо фінансування буде в повному обсязі, то за 2 роки ми повністю всі процеси в повітряних силах і в сухопутних військах, пов'язаних з автоматизацією, будуть виконані. Автоматизована система управління військами «Дзвін» готова до широкомасштабного використання у Збройних силах. «Дзвін», власне, стане основою цифрової армії України. Армії, яка буде спроможна випереджати ворога на полі бою. Перше призначення цієї системи – це довести у найкоротший час об'єктивну інформацію о діях противника, щоб володіти ситуацією за свої війська, мати аналітичні інструменти обробки всієї цієї інформації для прийняття своєчасного прийняття рішення, підготовки та застосування військ. Створюючи подібні системи, звичайно, ми маємо за мету скоротити цикл бойового управління, якщо розвідана ціль вона ворожа, ми маємо прийняти рішення якнайшвидше в оптимальний спосіб її знищити. Зараз ми маємо інструмент, який дозволяє доводити інформацію миттєво. Ми можемо її обробляти, ми маємо структуровані організаційні структури, дані за війська противника, і саме головне, що це відбувається в захищеному середовищі інформаційному, з гарантованим дубльованим зв'язком. І якщо виходять якісь зміни, то на будь-якому рівні від батальйону до генерального штабу ця інформація може відображатися миттєво. Звичайно, від рівня до рівня закладені певні алгоритми її обробки. Тому це займає зараз секунди, хвилини замість годин та діб. Стосовно заміни на дзвін, те, що ми бачили, не те, що заміняє запасом. Тому що дзвін не тільки дозволяє працювати з картою. От, наприклад, в програмі Дельта ми працюємо з картою, тут є слої, але це все одно єдина карта. Програма ж дзвін дозволяє створювати декілька карт, працювати з ними, обмінюватись, розшарювати на певних користувачів. От. Тобто карта вже виступає не як основним полем діяльності, а всього лише одним із типів документів в системі дзвін. От, крім інших, там є інші бойові документи, якими теж можна обмінюватись, розшарювати, зберігати, там працювати. Тобто, це можна сказати, система дзвін заміняє з запасом. Якщо буде правильне зроблене ядро, то на неї накрутити навіть штучний інтелект, який буде командиру програвати можливі рішення в цій ситуації. Я не думаю, що це буде проблема. На даний час у світі найбільш перспективною напрямком підвищення боєздатності Збройних сил є їх автоматизація. Мало того, це не тільки найбільш ефективний, а й найбільш дешевий спосіб підвищення. Чому? Тому що, наприклад, вартість отакого бригадного модуля – це менше 5,5 мільйонів гривень, це менше, чим вартує одне БМП. А що таке вартість підвищення боєздатності, якщо бригада получить одне БМП, якщо бригада получить автоматизовану систему, де вона зможе набагато швидше і коректніше приймати рішення? В системі реалізовані наступні функції. Це робота з картографічною документацією, робота з текстовою документацією, обмін інформацією і можливість управління військами в онлайн-режимі. Якщо я на управлінське рішення втратив 6-8 годин, то зараз це може пройти за декілька хвилин. Я можу підняти 5-6-8 дій. Таким чином, замість нанесення одного удару, я можу нанести 6-8. Замість здійснення одного маневру, я можу здійснити 3-4. Таким чином ми значно підвищуємо оперативність і якість роботи і самих Збройних сил, і органів управління. Кожна країна, яка має чи претендує на потенціал розвиненої країни, розробляє такі системи власні. Тому що це питання національної безпеки. Якщо ми бажаємо сильну армію, да, якщо ми не приймаємо рішення там кудись відступати, то єдине, що повинно робити міністерство, це відслідковувати порядок впровадження, відповідно фінансувати і забезпечити в найкоротший строк фінансування таким чином, щоб всі бойові бригади отримали відповідне обладнання. Тут під час цього ролика була озвучена програма «Дельта». Я хотів би, щоб ви теж познайомилися, що це таке. Навчання Rapid Trident 2017. Тому що вона створена на основі продуктів СРАЙ. Гелікоптерів на Яворівському полігоні не затихає ані на секунду.
Військові аташе з півсотні країн уважно спостерігають, як український спецназ знищує диверсійну групу противника, а після успішного виконання завдання залишає поле бою на вертольоті Мі-8. Маневри в режимі реального часу відображаються на моніторах операторів центру імітаційного моделювання. Змінення в обстановці відбуваються в режимі реального часу. Командиры подразделений управляют своими подразделениями при помощи программы JCATS, передают всю информацию нам. У цій військовій грі штаб 30-ї механізованої бригади опинився в складній ситуації. Офіцерам необхідно зупинити прорив потужного угруповання противника. Лінія біла, де зараз держить оборону 95-та бригада. Сили 30-ї бригади зараз знаходяться в районі зосередження, відновлюють боєздатність. Противник прорвав оборону. Підступним противником керує цей американський капітан. Незважаючи на те, що в руках його групи майже нескінченні ресурси, танки, гелікоптери та сотні солдат, українці чинять запеклий опір. Наша задача була захопити Львів, але ми зустріли серйозний опір підрозділів України, Польщі та Литви. Декілька моїх батальйонів вже не боєздатні, адже втратили багато особового складу. Тим часом українська бригада вирішує не дати противнику оговтатися. Механізовану роту перемістіть в 97-5, там зараз прорив буде. Міжнародний штаб дає команду підрозділам у полях підтримати контрнаступ. Серед них і мінометна батарея 95-ї бригади. Це вмілі бійці із досвідом бойових дій. Головна мета – це знищення живої сили противника, ймовірної, яку ми тут виконуємо. Попадали, знищували мишені, все проходило нормально, як і в день, так і ночі. Дуже грізна зброя, нищівна, нищить все на своєму путі. Лучше під такі не попадати. Артилеристи-десантники під час навчання мали можливість не тільки продемонструвати клас, але й позмагатися із колегами з США. Перемогли. Суть змагань була в тому, щоб привести міномет до бою, навестися полупрямою наводкою. Американці були здивовані, тому що вес у нас тяжчий міномета, у них легший. Закордонних гостей своїми досягненнями вражали не тільки досвідчені бійці, але й наші військові програмісти. Українська комп'ютерна система управління військами «Дельта» не тільки повністю сумісна із натівськими аналогами, але й за параметрами захищеності та легкості управління на крок попереду багатьох з них. Саме на українській системі офіцер зі Сполучених Штатів продемонстрував міністру оборони України, як в режимі реального часу у Флориді армія ліквідує наслідки руйнівного урагану «Ірма». Американський спеціаліст у захваті від української розробки. Дельта повністю відповідає комп'ютерним протоколам НАТО, використовує графічну символіку НАТО. Тут є ява-чат для обміну повідомленнями в бойовій обстановці. Система має вбудовані протоколи захисту від зовнішнього втручання. Тим часом Rapid Trident переходить до активної фази. Поля та військові містечка Яворівського полігону перетворюються на територію уявної країни, а міжнародні сили спробують себе в протистоянні найлютішому за всю історію цих навчань – гібридному ворогу. Я б хотів би звернути вашу увагу на два підходи, які існують в країнах. Значить, перший підхід, який продемонстрований в аргентинському ролику. Вони за рік чи за два, я не знаю скільки, але не більше, створили систему охорони кордону і охорони своєї території, вирішення багатьох задач, взаємодії, мінімум там 5-6 різних міністерств і відомств, або може й з десятком. Нас за цей рік. У нас шостий рік війни, і наші Збройні Сили заявляють, що якщо трохи дасте ще грошей, то ми доробимо таку систему класну, яка буде краще за американську. Помієте це? Значить, тут якби логіка цього процесу. Тобто системи ще як такої насправді ще немає. В Збройних Силах вона якби є окремі там розділи, окремі макети, але вона ще не працююча. Якби не волонтери, які створили гісарту, кропиву і інші продукти, то, чесно кажучи, може б і не було б цього варіанту, тобто ніхто б конкуренція б не стимулювала ці процеси. І ви бачили зараз Дельту, інтеграційну платформу, яка побудована на тих самих інструментах, що і система Аргентини, да, як і гіст-ядро країн-членів НАТО. Вона вже працює, проводиться навчання, і вона вирішує багато задач, і в принципі у нас ідуть переговори для того, щоб разом з Дельтою якби розвивати, розвивати проект модернізації освіти в світі. От ми Дельту бачили. Значить, пішли наступний ролик. Yeah.
Одним з важливих елементів інтелектуального кордону є рухомі бойові модулі. Ці складні багатоцільові установки сконструйовані та виготовляються на одному з київських підприємств. Сергій Белозубенко, головний конструктор цього озброєння, вважає бойовий модуль ефективним зразком зброї нового покоління, що поєднує в собі сучасну розвідувальну техніку, потужний ходовий та збройний потенціал. Даний образець призначений для пограничних військ, для перевозки, транспортировки нарядів пограничних і для наблюдення за обстановки на границі. Це сучасний броньований автомобіль, що має колісну формулу 4х4, двигун Volvo потужністю 211 кінських сил та трансмісію від БТРа. Машина розвиває максимальну швидкість 110 км на годину. Може рухатися як по шосе, так і по бездоріжжю. Запас ходу до 700 кілометрів. Персивний бойовий модуль створений на замовлення Державної прикордонної служби для виконання завдань в рамках програми облаштування Україно-Російського державного кордону. Він призначений для прикриття загрозливих напрямків на певних ділянках державного кордону, ведення спостереження і передачі інформації на центри управління служби прикордонних підрозділів. Автомобіль створений на базі транспортної платформи «Тритон-01», де встановлено крупнокаліберний 12,7 мм кулемет і комплекс спостереження «Джеб». Комплекс входить радіолокаційна станція і тепловізійна установка. Спостереження може здійснюватися двома каналами – це візуальний, денний канал і тепловізійний, нічний канал. Радіолокаційна станція здатна виявляти і визначати транспортні засоби на відстані до 6,5 кілометрів і людей до 2,5 кілометрів. Цікаво, що бойовий модуль може відстежувати до 250 цілей одночасно. Екіпаж бойового модуля складається з командира, водія і оператора. Автомобіль може додатково перевозити до 4 людей і таким чином доставляти прикордонні наряди на віддалені ділянки, де вони в автономному режимі можуть нести службу до 7 діб. Для цього в конструкції модулю передбачено окремий дизель-генератор, автономне опалення і системи кондиціонування. А для передачі даних встановлена станція супутникового зв'язку. Такими бойовими модулями планується оснащувати прикордонні підрозділи українсько-російського державного кордону на ділянках Луганської, Харківської, Сумської і Чернігівської областей, а також на адміністративній межі з Автономною Республікою Крим. Значить, дивіться, коли прикордонники продивилися ролик, пов'язаний з Аргентиною, вони написали листа, де вони виклали ті вимоги до призовної молоді, яка приходить на службу в прикордонні війська. Що повинні знати, значить, да, ГІС-аналіз, геокодування, школярі після випуску школи повинні знати вивантаження даних, основу 3D-моделювання, базу геоданих, підтипи та домени, створення схем баз даних. Значить, вони мають систему свою з острова Рибальського, значить, їм поставили для прикордонників, і в цій системі вже є певні компоненти. Хоча насправді по функціоналу ця система не сильно відрізняється від тієї, яку я бачив в Мінську на Мілікс-2000, тобто 20 років назад, по тих задачах вони вирішують. Ну, вони якби повторили цю схему, але що це для нас означає? Що технології вже запотребовані на певних рівнях, причому запотребовані в масовому сегменті, їх повинна маса людей знати. Ну, прикордонників там вже десятки тисяч у нас служить на кордоні, і для них це дуже актуально. Тобто повинно бути десятки тисяч фахівців, які повинні знати. І тут яка ситуація? Або прикордонники самі вчать, витрачають наші бюджетні гроші на підготовку, хоча б на навчання азам цих технологій, чи в школі ці люди вже якби підготовлені. Або беруть з вищою освітою, але з вищою освітою солдат на посту, як ото ми бачили в аргентинському ролику, він набагато дорожче коштує, ніж сержант чи просто контрактник. Розумієте, в чому фокус? От по цих моментах, в чому проблема? Значить, але ще один момент цікавий. Розвиток тенденції розвитку сухопутних військ. Що ми бачимо? Ми бачимо дуже цікавий ізраїльський ролик, який показує тенденції розвитку бронетехніки в Ізраїлі.
І це проект «Карамель», і тут є один підвох. Я сподіваюся, що ви його побачите, цей підвох, значить, який я одразу не розгледів, а може ви зараз розгледіте. От ви бачите справжню М113, і всередині юнак і юнка, якийсь у них ГІС, не Асраївський, у них власна там якась ГІС, власна система, вони граються з джойстиком цим, що у нас комп'ютерний, да, продається в Ашані і всюди, граються в войнушку. Шукають в тренажері терористів, палестинців, значить, і їх успішно, значить, знищують. Значить, і ганяють по пустелі, це лабораторія, і вони в цій лабораторії, значить, граються, дивляться, да, значить. Після успішного виконання завдання вони цілуються. Це другий прототип, друга компоновка кабіни, кругова поінформованість, якби системи управління вогнем. Уважно шукаємо підвох. Третій прототип чи другий прототип. Значить, особливість в тому, що у них індивідуальна кругова поінформованість. Бачите, вони кожен окремо, це розширить функціональну можливість екіпажу. Вони якби взаємодіють з одного боку, разом поінформовані водночас, у кожного індивідуальний клас задач, які вони вирішують під час бою. І ще один компонент, у них на борту безпілотник, який дозволяє дивитися закритих вогнів місцевості. Хто побачив підвох? Ну дивіться, два других екіпажі, там не було дівчини. Це повинно насторожити. Що ніхто не побачив підвохом? Я теж зразу не побачив, чесно кажу. А підвох в тому, що другий і третій сюжет, тренажери всередині справжні і бійці справжні. А все, що зовні було, це доповнена реальність. Це малюнок, картинка. Тобто сама залізяка, вона придумана, її немає, фізичної, не існує. Це просто доповнення. І все, що бачили зараз, куди вони стріляють, де їздять і так далі, це доповнена реальність. Це мені в неділю розказали експерти військові. Значить, да, от в чому хитрість. Значить, я звернувся, вони мені пояснили. Але для нас це не міняє нашу проблематику, не змінює. І що я хотів сказати цими от роликами? Що командування, сухопутні війська, вони будуть змінюватися, значить, да, значить, змінюватися. Ринок буде змінювати систему освіти і запити бізнесу на професії, причому досить серйозно буде мінятися список. Знання гістехнологій, вимоги до знання гістехнологій стає масовим, тобто це вже повинні знати на рівні екіпажів бронетехніки. Я вже не кажу про на рівні екіпажів чи розрахунків гармат, мінометів, так далі, і безпілотників. Тобто ці процеси стають масові. А тепер питання.
як ці технології, як ці запити і війни, і бізнесу представлені в середній освіті. Хто знає? Інформатика, захист вітчизни, географія, історія, біологія, екологія, зоологія. Де там ці технології, які вже є реальністю, які вже сьогодні запитом є і питанням життя і смерті для бійця на полі бою? Де вони в середній школі? Хто знає, підніміть руку. Так. Ну, замість фото гарної дівчини, щоб розрядити обстановку, коли почалася епідемія коронавірусу, значить, чи як воно називається, компанія Ісраїль зробила такий от простенький сайт, портал, де можна відстежити, як воно поширюється в світі. Досить швидко, за кілька днів зробили досить потужний, цікавий статистичний сайт, де видно, це карта всього світу, і там видно, як воно розповсюджується, як росте. Я цей слайд, по-моєму, вчора поставив, чи позавчора, сюди. Зараз, може, помінялося, вони раз на добу оновлюють дані. І от там в кінці є от там графік, як воно росте. Бачите, як воно зростає смертність, як воно зростає поширеність вірусу. Повертаємося до того, що у нас відбувається в Україні. Я хотів би навести ще один факт, що армія замовляє послуги середньої освіти. Зарниця і Джура. Зарниця виникла в 67-му році як виклик, як реакція на виклик скорочення служби в Збройних силах з 3 років до 2 років, і виникла необхідність дітей до школи познайомитись з азами військової служби. Бо того року, коли випускники шкіл, загально була тоді мобілізація, ознайомлювалися і звикали до армії, вже не було. Треба їх, ну, термін скоротився до півроку, і треба було якось щось з цим робити. І одна вчителька в Пірмі придумала ігровий сценарій «Зарниця». Він полягав в чому? Тому що вчилися взаємодії структури і покоління. З одного боку школа, з іншого боку військомат і військова частина. Вони знайомилися, вчилися взаємодіяти, обмінювалися інформацією і вчили управляти своїми процесами. Тобто це була потужна школа управління державою, причому на рівні азів, ця зарниця. Вона мала дуже величезне значення, і, мабуть, вона вплинула на те, що Радянський Союз проіснував довше, ніж він мав зникнути. Бо якби відбувалася така цементація управлінських методологічних засад. Значить, що таке нинішня Джура? Це перетягування линви, ну, у нас є Борис Кріпцов, він може краще потім розповісти, що таке Джура, але там відсутні відповіді на виклики сучасності, як і запити бізнесу, і запиту війни. Там нема ні ігрових сценаріїв, пов'язаних з сучасними технологіями, ні самих технологій. І от в квітні минулого року, під час чергової дискусії в Міністерстві освіти і наук, американці, коли побачили наше бажання увійти в світ цивілізованих країн і включитися в гонку з Гондурасом, Мозамбіком, Молдовою, з усіма іншими, від кого ми вже дуже сильно відстали, вони прийняли рішення підключити Україну до глобального проєкту модернізації освіти в світі, від компанії SRI. Я не знаю, які країни не включені. Я знаю, що навіть Росія, яка під санкціями з 18-го року, була підключена і вже має певні напрацювання і по методології викладання хмарних технологій в географії шкільній, і деякі інші напрацювання. Вони працюють активно. В Україні поки що МОН, я зіткнувся з цікавою схемою, буквально на початку тижня в Кабміні мені пояснили, що МОН не може дозволити своїм вольовим рішенням використання цієї технології, бо це буде корупція, тому треба йти в обласні державні адміністрації. Я коли подумав, то я прийду в обласні державні адміністрації, мені скажуть, що треба дозвіл МОНа, значить, а ні, мені скажуть, це буде корупцією, ви йдіть в ОТГ, у нас біля 1000 ОТГ. Значить, коли я прийду в ОТГ, мені скажуть, ви знаєте, це буде проявом корупції, йдіть в школи. У нас зараз із 16176 залишилося в живих 14800 шкіл. Це було станом пару місяців назад, і вони цю цифру не оприлюднюють для того, щоб не показувати результати ефективного управління освітою і демографічної ситуації. Ну то таке. Значить, я прийду в школу, а в школі мені скажуть, покажіть мені довідку,
що МОН не заперечує. Значить, я вже маю цю довідку, що МОН не заперечує. Вони мені написали, що є закон, є стаття закону, яка дозволяє школі самостійно і вузу визначати стандарти освіти і так далі, і впровадження нових технологій. Тобто я з них це видер в результаті 8 місяців бюрократичної тяганини. Що має сьогодні школа? Школа сьогодні має комп'ютерний клас, інтернет та застарілі знання і методики навчання з педагогами, які не допущені до знань і практик сучасних інформаційно-комунікативних технологій. Ідея полягає в тому, щоб просто дати дітям доступ до цих технологій. Що мені кажуть МОН? Ви напишіть методики, як викладати хмарні сервіси в школі. Поки будуть писатися ці методики, а в Аргіс онлайні більше біля 1500 додатків, мало хто знає, що там є. Ці хмарні технології, образно кажучи, з 9-го поверху піднімуться на 25-й поверх. І коли з цими методиками викладачі прийдуть до дітей, діти скажуть, що ви нам прийшли з цим застарілим відстоєм. Ви не смішіть нас, ідіть собі гуляйте, значить, да, з цими старими методиками. Значить, тобто, це по-перше, подумайте, що таке педагог. Педагог, якщо подивимося в Вікіпедії, це раб, який веде дитину до школи. Значить, навчити раба чомусь новому і новим знанням і поміняти його мотивацію насправді дуже складно. Значить, да, значить, тут повинен якийсь інший підхід. І ми після того, як довго думали, прийшли вийти на інший спосіб поширення знань. От ми з Борисом Скрипцовим придумали платформу Кіберджура, де плануємо створювати Джура Кіборг, раї гуртки в рамках чинної постанови Кабінету міністрів 845 про положення про національну військово-патріотичну гру «Джура». Тобто ми в рамках чинного законодавства намагаємося створити один із гуртків. Тобто ветеран чи просто активіст, який тягнеться, який хоче працювати з дітьми, бачить тут свою точку докладань зусиль, він може прийти в школу і сказати, в мене є ліцензія на доступ до хмарного сервісу. Аргіс онлайн. До нових сучасних технологій. Значить, я хочу у вас вести 4-6 годин на тиждень, хочу вести гурток для дітей на ваших комп'ютерах. Якщо ми вдасться переконати директора, що це доцільно і це можна, значить, то директор, якщо він прогресивний, він може дати доступ і зробити один такий гурток в своїй школі. І додатково створити можливості для дітей отримати нові знання і стати більш конкурентоспроможними. Що таке ГІС? Я забув вам розказати, до речі. Це така от вертикально-інтегральна платформа, яка включає все, що знаходиться під землею, все, що розвідано, до все, що знаходиться в космосі. І хмарні технології – це сотні терабайт геопросторової інформації, яку всі країни розміщують в хмарах для того, щоб можна було скласти туристичний або логістичний маршрут, реалізувати якусь бізнес-модель, вирішувати питання пошуково-рятувальних операцій, логістики і так далі, дуже багато задач. Там дуже багато інформації, навіть там є, по-моєму, 12 карт України, включаючи локацію школи, на основі якої можна побудувати 3D-модель школи, можна побудувати, які дерева ростуть, які там безпечні шляхи до школи, і можна там купа-купа задач, пов'язаних з самою школою, не кажучи вже про уроки географії, історію, там Невська битва, Куликівська битва, і купа багато цікавих фейків, які досі в наші продають дітям наші історики із історії Російської імперії, історії Радянського Союзу. Значить, і, звичайно, замовником цієї системи виступали Збройні сили того часу США, а потім відбулася комерціалізація. Спочатку в охороні довкілля, вони застосували для моделювання цунамі і природних катаклізмів, те, що створює безпеку. Безпека портів, там, безпека транспортних комунікацій, чисто такі екологічні задачі, пошуково-рятувальні служби. А потім воно пішло в бізнес, в страховий бізнес, до речі, перший приклад успішного використання ГІС в страхуванні. Це Лондон, вони заробили 40 мільйонів фунтів стерлінгів в страховий бізнес Лондона за один рік. Там зони підтоплення були, і відповідності, виставляючи ціну франшизи від ймовірності підтоплення, вони і зекономили, і заробили дуже грубі гроші. Що в Україні? Якщо подивитися на ту демографічну картинку, яку опублікував
Дмитро Дубілет у себе, то ми побачимо, що 20-ті якраз на ці роки припадає оця от демографічна яма, люди 16, 18, 20 років. У нас страшенна демографічна яма саме на цей період. Тобто в вузах і взагалі в бізнесі шалений дефіцит молодих спеціалістів, шалений дефіцит. І виникає проблема. Значить, цей молодий хлопець, дівчинка після школи, вони будуть в Польщі збирати яблука малини, чи займатися секс-екскортом, чи вони отримують доступ до престижних, високоякісних робочих місць, будуть навчені і будуть запотребовані в Україні заробляти досить хороші гроші. Значить, ця задача гостро постала зараз перед військоматами, бо насправді аватари закінчилися, нікого призивати. Значить, і я їм запропонував зараз підхід, що ідіть в школу, як це було при Радянському Союзі, відбирайте тих дітей, ще в військоматі, які повинні будуть експлуатувати ці системи, які ви бачили в перших відеороликах. Значить, їх цих дітей треба відбирати, готувати і супроводжувати. І насправді таких дітей в школі небагато, певний відсоток, там відсотків ну, максимум 20, які здатні до аналітичного і управлінської роботи, це пов'язані процеси, які мислять просторово, абстрактно-просторово, тобто об'єктно-абстрактно-просторово. Тобто це певна категорія таких дітей. Решта діти – це виконавці чи наймані працівники, кому не пощастить раніше зіткнутися з цими інструментаріями і не спрямувати розвиток своїх думок в потрібному напрямку. Якщо волонтер спонукає директора школи безкоштовно отримати ліцензію Argis Online, директор розуміє, що це комусь потрібно, волонтер починає взаємодіяти зі школи, стимулюючи школярів отримати нові знання, вони виконують свої задачі в інтересах розвитку людського капіталу України. Технологічно інтелект не буває не публічним, як казав Володимир Маскевич в своїх лекціях, і відкритий урок створює певну комунікативне поле, дозволяє формувати команди і виходити на нові бізнеси. Якщо волонтер і директор школи починають працювати от в цих технологіях, то виникає питання оновлення комп'ютерів, апгрейду їх. І це вже вмотивоване оновлення, це не для того, щоб вони стояли просто так, це для того, щоб діти отримали доступ до тих систем управління, які сьогодні використовуються в ОТГ, які сьогодні використовуються в точному землеробстві, які використовуються тими фірмами, які застосовують безпілотники для моніторингу і для розшифровки місцевості. Значить, да. І наступний етап – це конкурси ГІС-проєктів, це вихід в світовий інформаційний простір. Україна на сьогодні момент не представлена в інформаційному просторі, на жаль. Більшість сервісів російською, англійською, іспанською, гондураською та іншими мовами. Навіть Болгарія має свій сервіс мовний на сайті ЕСРАЙ, яка набагато менше за Україну, бо вона поважає себе, ця країна. Там нема Наташ Королєвських і інших да, значить, геніїв сучасності видатних. Значить, да, значить, і от ми бачимо, що на спеціальному сервісі Argis Online для шкіл цей проєкт вже з 98-го року йде, якщо не більше. Є 2D-карти, тобто XY-моделювання, є 3D-карти, є купа уроків, відеоуроків, значить, да, значить, є вся необхідна база для того, щоб вчитель, який зацікавився якоюсь темою, міг зробити урок, а діти змогли ГІС-проект зробити і вийти україномовним контентом, вийти в інформаційний простір і показати, що в світі існує Україна. На сьогоднішній момент Україну знали по чому? По Шевченку, по Чорнобилю, зараз, можливо, по війні по Криму трішечки знають в світі, значить, да, в Європі знали по дівчатах, значить, да, значить, і дешевші за польських дівчат і так далі, і так далі. Значить, ну, досить такі от неприємні моменти. Значить, далі, яку я бачу, чому волонтери, чому я бачу цю їх як піонерів в цьому процесі. Ви пам'ятаєте, в Одесі згоріли живцем діти, і вчителі, і науковці. 16 чоловік згоріли. І проблема в чому була? Проблема в тому, що ситуація з пожежною і іншою безпеками там була корупційним чином прихована від громадськості, від батьків, від дітей. Вони типу робили вигляд, що все хорошо, і потихеньку готували цих дітей і цих людей до спалення. І це відбувається в багатьох школах, в багатьох вузах, в багатьох установах. І ця ситуація, вона якби така от, як порохова діжка, чекає, хто прийде мимо з бичком і кине його палаючим, кине в ту діжку цей бичок, щоб
як це Вікторія в Одесі, ви пам'ятаєте, все те саме. Значить, а от команда «Штабні ігри», які організовуються тематичні, чи це дискусія йде навколо безпечної дороги до школи, чи це йде дискусія, ігрові сценарії для джури з використанням сучасних смартфонів там, або безпілотників, чи це дискусія навколо там, пожежної безпеки, чи правил дорожнього руху і так далі, так далі. Значить, чи навіть навколо дискусію провести у керівного ядра і активістів з приводу коронавірусу. Значить, у нас ж нічого цього немає. Значить, і ця б дискусія могла б принаймні вскрити ситуацію і підказати найбільш дешеві, найбільш оптимальні шляхи недопущення негативних тенденцій. В Росії це опущено на рівень вже шкіл окремих, воно йде масово. І ще раз підкреслюю, вони за рахунок цього, значить, утримують владу і утримують суспільство від негативу, від протесту з приводу падіння якості життя, доходів і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вони використовуються для негативних процесів, бо насправді у них немає громадянського суспільства. Значить, в Україні ця ситуація теж може бути, якщо громадянське суспільство і люди не почнуть цікавитися цими технологіями, які вже стоять сьогодні на службі у спецслужб наших українських, і вони постійно намагаються ці технології використати проти прав і свобод громадян, взяти під контроль і типу вести в світле майбутнє. Вони краще знають, як це робити. Водночас ці технології, і от яка виходить ситуація з журою? Чиновники змінюються, еліти міняються, вибори там програли, приходять нове покоління, які не знають ні стандартів, не мають вишколу, не мають нічого. І тут стоїть задача провести в районі командного цього літнє таборування і вивезти там 1000-2000 дітей в літні табори. Чиновник дивиться, волосся стає дибки, це 1000 людей вивезти, це потравити, спалити, вбити, значить, не надати медичну допомогу, сісти в тюрму. Розумієте, який список перед чиновником проблем виникає, коли він починає виконувати постанову Кабінету Міністрів. Як він робив вчора, донедавна? Він брали зразково-показний гурт чи групу, там 200 чи 20 чоловік від району, і показували їх на всіх змаганнях, на всіх зльотах і так далі, і писали, що ми там провели там 2000, 5000 дітей і ставили галочку. А це значить, вивезли 20 дітей, це один автобус, 20 кілометрів, і вивезти 2000, це скільки автобусів і скільки кілометрів, а скільки пального пішло на сторону? Я вже не кажу про інші матеріальні цінності, про бюджетні гроші, неефективність і так далі, значить, да, значить. І механізму проконтролювати немає цього процесу з Києва. Якби була ця система, як от аргентинська, я показував систему, відповідно цей процес стає прозорим, більш ефективне використання коштів, і водночас виникає можливість розширювати список учасників літніх таборувань і змінювати сам сценарій, залучати батьків і вирішувати задачу зближення батьків і дітей. В Британії, от ви бачите, там уже якби вони шукають шляхи, як комунікативно цю задачу вирішувати. У нас батьки інвестують життя, гроші в дітей, для того, щоб діти потім поїхали за кордон, а потім цим батькам нема з чого пенсію платити, бо гроші залишаються за кордоном, нема, значить, кому подати воду, вибачте, а потім хто прийде на їхню могилку. Розумієте, яка у нас трагедія от на старших поколінь проглядається? Ніхто на це не думає, а от такі от комерціалізовані літні таборування за участю дітей і батьків, вони б могли б знімати деякі проблеми і все-таки коригувати і вносити в виховання дітей серйозні зміни і ставлення до батьків змінювати. Для того, щоб організувати гру «Джура» належним чином, треба створити десь 11-12 геопорталів в кожному міністерства, організувати шлюзи обмін інформацією, і плюс ще обласні державні адміністрації і ОТГ, 200 ОТГ вже мають цю систему, єдину систему для того, щоб можна було чиновник, навіть якщо він перший на роботі, міг без страху і без ризиків на належному чині, належним чином провести цю військово-патріотичну гру. Підготовка до джури чи для команди штабної гри, вона передбачає інвентаризацію наявних ресурсів, оцінка масштабів охоплення часу та ресурсів, формування тематичних баз даних, формування планів, графіків, аналітичних таблиць, прив'язка до місцевості, формування наказів, розпорядження, нарядів, заяви, контроль. Це робиться один раз на багато років, потім інформація актуалізується, оновлення. Але я вам хочу сказати, що точно так же виглядає розробка плану територіальної оборони регіону. Точно така ж сама методологія. Точно та сама інформація збирається для задач тероборони. Розумієте?
І можна двічі потратити гроші. Можна потратити гроші на дітей, на джуру, можна потратити окремо гроші на тероборону, а можна один раз потратити гроші і отримати два різних продукти в різних сферах застосування для різних задач. Я вже не кажу про інші тематичні бази даних, це медицина, це демографія, так далі, які теж би могли бути використані і могли використати цю роботу. Джура. Масогабаритний макет автомата Калашникова – це той час, коли у дитини вже така сучасна зброя, як смартфон, де він може навчитися і заробляти гроші, і захищати бізнес. А захистити бізнес – це завжди складніше, ніж його взяти в руки. Значить, і от нещодавно побачив засновник Алібаба, який приїжджав в Київ, от він дуже багато розумних фраз сказав з приводу безкоштовного. Значить, і це те, що чекає волонтерів, коли вони будуть спілкуватися, якщо будуть спілкуватися з директорами шкіл з приводу безкоштовної ліцензії, значить, і створення, да, і треба мати певні контраргументи, певні слова, протидії, от у цьому, скажімо так, от психології совєтських людей, і не тільки совєтських. Життя минає в очікуванні, або ви рухаєтеся. Значить, це моя пошта. І тепер трішечки пару слів про саму технологію отримання ліцензії для школи. Ліцензія дається тільки середній школі державної комунальної власності, безкоштовно. Бізнес може спокійно її купити за 200 тисяч гривень на рік всього. Це невеликі гроші. Значить, вищий навчальний заклад може купити цю ліцензію з навчанням за 10% вартості, це за 20 тисяч гривень. Аналогічний софт, менший за можливостями, всього 5 робочих місць, коштує 60 тисяч гривень для ОТГ, і 200 ОТГ вже отримали цей софт, да? Значить, для школи дається кількість робочих місць від 50, дозволяється ставити не тільки на комп'ютерному класі, але на персональних комп'ютерах, домашніх комп'ютерах викладачів, щоб могли вдома займатися і готуватися до уроків, тобто там обмежень по кількості ліцензій для шкіл немає. Не можна вирішувати бізнес-задачі і комерційні задачі не можна вирішувати, не можна вирішувати адміністративні задачі на цьому сервісі по цій ліцензії. Не можна використовувати софт для планування терактів, наркотрафіка і ну, всяких інших хороших, нехороших речей, які заборонені чинним законодавством більшості країн. Використання софту моніториться штучним інтелектом компанії SRAI досить ефективно. Значить, при отриманні ліцензії вони беруть пару тижнів, ну 10 робочих днів реально, вони вивчають отримувача, хто він є, що він собою представляє, вивчають обстановку навколо нього. І коли вони не бачать нічого такого, що їх напружує, то школа отримує цю ліцензію без обмежень. І якщо протягом року школа не почала використовувати ключі, то ця ліцензія активізується, ймовірність отримати повторно, безкоштовно, дуже низька у школи, значить, цю ліцензію. Американці цього не люблять. Якщо використовується, то подовжується на 2-3 роки безкоштовне використання ліцензії. Тобто після роботи створення відповідних продуктів там, через 2-3 роки всі ваші напрацювання залишаються в офлайн, і ви можете використовувати їх. Єдине, що ви не будете мати актуальних оновлень, тобто ви не будете мати там 5030-го додатку, значить, да, значить, в цій системі, або якогось оновлення в 1200-му додатку, значить, да, значить, ну, можливо, для вас це не критично по цих моментах. Що я бачу тут цікавого для ветеранів, які опинилися, скажімо, не запотребованими в реальному житті після повернення з зони АТО? Ну, по-перше, у них є дуже такий гудвіл, нематеріальний актив, це досвід бойових дій, це суспільне визнання їхнього заслуг, це навики управління, навики аналітичної роботи, отримані під обстрілом противника в своїй масі. І якщо він приходить в школу, починає робити такий гурток, я думаю, що через вересні, якщо зараз почне цим займатися, він може навіть отримати години, які оплачуються в школі. Якщо буде, він доведе, що це робиться, це по-перше. По-друге, він отримує статус ну, дуже продвинутої людини. По-третє, він отримає доступ до інструментарію, який він може вивчити самостійно і потім піти з цим інструментарієм в бізнесі. Скажемо, оператор БПЛА на одній фірмі
Тільки за те, що він існує, йому платять 10 тисяч гривень в місяць, а в сезон, коли роботу він виконує, зарплата йому йде до 150 тисяч гривень в місяць, бо він може зняти інформацію, обробити її, внести в ГІС, значить, тобто має певні знання, досвід і навики по цих, ну, в цьому, а там вже дуже серйозні бізнеси починаються. Просто ГІС-інженер, який знає систему, ну, в середньому отримує там 20, 30, 40, 50, 70 тисяч гривень в місяць від залежності від проєкту і від роботи. Тобто це досить цікавий сегмент оплати праці, який зростає динамічно, бо у нас 1000 ОТГ, їм треба цю систему управління. ОТГ вже деякі зрозуміли цю систему. В 17-му році Чернігівська одна ОТГ поставила цю систему за кошти гранту, було потрачено 500 тисяч гривень. Вони в наступний рік отримали 3 мільйона гривень збільшення акцизів, податків, зборів своєї території. Тобто вона окупилася в 6 разів за перший рік експлуатації, і ці 3 мільйони нікуди не діваються в наступні роки. Бо платежі за землю, акцизи, вони якби йдуть кожного року платежі. Тобто ця система себе дуже ефективно зарекомендувала, і вона працює. Проблема в тому, що немає фахівців для того, щоб розширювати список задач, тем, які вирішуються в цій системі. Це відходити, це не тільки містобудівний земельний кадастр, це нерухомість, там демографія, яку зараз уже остання країна в світі, Україна закупила цю технологію для Держстату, для демографічних задач. В цій же системі вирішуються задачі виборів, формування команд виборів, під час виборів, бо система дозволяє скласти не тільки маршрут агітатора подвірний, а ще навіть сказати, що він повинен в тому дворі розказувати, а що повинен в тому дворі розказувати. Потім, якщо людина йде по цій дорозі за батонами, система каже, що бігборд треба поставити, що якщо ви проголосують за цю партію, то батони будуть крупнішими, саме батони, а не банани, розумієте? Значить, бо людина йде за батонами цією дорогою. Якщо людина йде за бананами, то треба на тій дорозі поставити бігборд, що банани будуть солодшими і крупнішими, якщо він обере цю партію. Ну, я трішечки так от утрирую, значить, ці питання, але приблизно логіка така от. І в цих технологіях працюють США, і коли той же Владимир Маскевич, коли зрозумів, що світ змінив, технології змінили світ, він сказав, що світ живе в політехнологіях четвертого покоління, які залишають громадянське суспільство без вибору, точніше, без права на вибір. Розумієте? От, да? Значить, і тому ми маємо Трампа, який прийшов чисто технологічно за рахунок і цих ігрових сценаріїв. Значить, да, значить, і маємо те, що маємо у нас, значить, і так далі, так далі, так далі. Значить, американці зробили досить цікаву гру, я забув її поставити, ну я зацікавлено людям поставлю. Значить, я побачив, що от на секції боксу в кінці дітям наклеєчки роздають, і діти дуже тягнуться, а і при цим граються там вибивного, значить, да, значить, м'яча, тобто граються. І от американці зробили гру команда, значить, де на реальній місцевості біля 100 чоловік в онлайні можуть гратися. І це робиться за кошти армії США для рекрутингу. Да, значить. І наші українські учасники, скажімо, роїв кібержура теж можуть освоювати ці технології через аналогію, через цю саму гру, через інше. Це мені військово підказали. Тобто є вже ігрові сценарії, вже готові для роботи такого гуртка. Проблема в чому? Треба шукати ідеї ігрових сценаріїв для Рої Кібержура, треба шукати людей, яких це зацікавить і з точки зору особистих проблем, і з точки зору розвитку, які зрозуміють, що це, ну, 2030 рік, якщо вони молоді, якщо вони не будуть знати цих речей, то вони можуть опинитися, значить, ну, скажімо так, в нації доглядальників і прибиральників. Це дуже запотребований сегмент, він буде вічний, значить, але, чесно кажучи, чи відповідає це амбіціям кожного з нас. В принципі, на цьому в мене все. В кого є питання?